Jerusalem, Ikayalami. Про що ти мрієш, Уля? Я мрію, щоб в нашому коридорі було більше ігор. Я хочу, щоб на нашому коридорі було дуже багато м'яких солодок. У нас в коридорі було багато картин, і щоб був диван, як у нас в класі. Вони також надіюють на перерву і хочуть облаштувати коридори з зручними дизайнами. The main base set your smart. Maybe it's logic, music or art. No matter which smart are you, easy for you. They work together in all the that you do. So ask your smarts wherever you go. For the more you ask them, the more you will know. Мілені позитивні! Віємо про комфорт! Хочемо, щоб в нас на коридорах з'явилися зручні м'які меблі. Ми сміливі, позитивні і ініціативні.